Привіт, це Крим Реалії, в студії Сергій Мокрушин. Сьогодні говоримо про російські наміри скасувати рішення радянської влади від 1954 року про передачу Кримської області до складу Української РСР. Докладніше про цю ідею та її можливу мету говоримо сьогодні. Вперше відкрито про наміри скасувати рішення про передачу Кримської області УРСР спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов заговорив ще у 2014 році. Як передавав тоді російський Інтерфакс, у день найбільш масових розстрілів на Майдані 20 лютого 2014 року на зустрічі з російськими депутатами у Москві Константинов заявив, що у разі перемоги Євромайдану Крим відділиться від України саме через таку денонсацію. Тепер ці пропозиції фактично внесено до Російської Держдуми. Ініціаторами законопроекту стали відомий кримський проросійський політик Сергій Цеков, який зараз обіймає посаду російського сенатора і перебуває в українському розшуку, та депутат Держдуми Росії Костянтин Затулін. Він теж у розшуку. Вони пропонують скасувати власний закон СРСР від 26 квітня 1954 року і всі наступні рішення Рад і урядів Української та Російської Радянських Республік щодо передачі Криму до складу України. Поговоримо про цю історію з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Він з нами на зв'язку. Пане Рефате, добрий день. Чи стала ця ініціатива для вас несподіваним ходом? Ну, особливо ні, бо ми дуже добре знаємо тих гауляйтерів, призначених Москвою для управління Кримом. Але все одно думалося, що там десь вистачає, все-таки, що там десь є поруч люди, які усвідомлюють, що треба уникати бути такими смішними для світу, але, здається, для таких політиків в самій Росії, я маю на увазі Костянтина Затуліна, і таких так званих діячів, які є в Криму, яких ми з вами дуже добре знаємо, для них, знаєте, меж немає в абсурдності. Якщо за такою логікою і за такою безмежністю міркувати, то до чого можна дійти у бажанні, у прагненні відкоригувати історичні рішення та документи? Все залежить від підходу тих, хто буде звертатися до таких способів. Но в першу чергу ті, хто в Росії йде таким шляхом, вони мають усвідомлювати, що вони відкривають ящик Пандори. Я зараз не кажу, що це взагалі неможливо з сьогоднішніми рішеннями відміняти рішення, які приймалися не тільки в минулому, але приймалися державами, які вже не існують. Але якщо хтось буде вважати, що це можливо, тоді ті, хто так вважає в Росії, треба готуватися до багатьох рішень, які теоретично можуть прийматися іншими. Як один із таких прикладів я навів в своєму коментарю, коли говорив про можливість відміни 8 статті Константинопольського мирного договору. Я нагадаю, що ця стаття встановлювала, що Московське царство припиняє платити щорічну данину, вважайте, податки Кримському ханству. І тепер чому б нам не вважати цю статтю помилковою, тим більш її підписували між собою Османська імперія і Московське царство. І зараз Україна може ініціювати, за логікою оцих фантазерів російських, може українська держава ініціювати відміну цієї статті, і ми можемо порахувати, скільки трильйонів доларів ми не отримали від Москви з часу, який від 1700 року.
А, Поза тим, ось цією ідеєю скасувати рішення Верховної Ради Радянського Союзу від 54-го року російські ставленики виринали усі 10 років окупації Криму. Я вже згадував про вислови спікера Кримського парламенту Володимира Константинова у 2014-му. Один з авторів законопроекту, про який ми сьогодні говоримо, Костянтин Затулін, щонайменше з 2017 року про це заявляє за спостереженнями російських журналістів. От як ви думаєте, чому саме зараз цю ідею виносять на розгляд Російської Думи, і яка вірогідність того, що Дума за нею проголосує? Я впевнений, що в Росії вже немає політиків, які би не усвідомлювали, що звільнення Криму Україною – це вже невідворотне звільнення Криму, і вони розуміють, що рано чи пізніше вони звідти побіжуть. Але Москва намагається якомога більше відтягнути цей час. Вона намагається переконувати своє суспільство, російське суспільство в тому, що стосується Криму, там є такі безперечні докази і мотивації, і аргументи, і чинники, які в будь-якому випадку Крим залишатимуть у складі Російської Федерації. От реєстрація цього проєкту говорить про внутрішню паніку російських політиків, а сама дія, вона спрямована на внутрішнє російське суспільство, бо треба їм у свідомості більшості громадян Росії утримувати як ту нібито сакральність Криму і позицію Російської Федерації, яка нібито витікає із абсолютного права Москви, як вона формулює, на володіння Кримом. І тут вони згадали ще і про це рішення за радянські часи, але вони ж не хочуть там жодних інших обставин згадувати. Константин Затулин зі всіх екранів говорить про те, що ніхто тоді не запитував, як він каже, кримчан і росіян, а кримсько-татарський народ, який тоді ще перебував у статусі спецпоселенців у вигнанні, а ті злочини, які здійснювалися до того в Криму. Тобто, знаєте, про це серйозно обговорювати – це просто не зовсім правильно, але вони це роблять свідомо для того, щоб використовувати як один із механізмів для збереження нібито консолідації російського суспільства навколо кримської тематики. А от на навколишню аудиторію, яка поза межами Росії знаходиться, яке це справить враження, забігаючи трошки наперед по сценарію нашої програми, я скажу, що ми подивилися і пояснювальну записку до цього законопроекту. Так от, автори вважають, що ось такий крок Російської Держдуми, він зміцнить позиції Росії у її намаганні визнання анексії Кримського півострова. Як ви вважаєте? Дивіться, я ще раз хочу сказати, тоді ж треба, якщо йти за цією логікою, я хотів би, щоб вони далі пішли, то вони починають з 1954 року. Так давайте тоді піднімемося буквально на декілька років назад. 1945 рік перетворення Кримської автономії в Кримську область. І там дуже чітко сказано, що це пов'язано з виселенням кримсько-татарського народу. Давайте тоді одразу згадаємо три таких укази Президії Верховної Ради РСФСР щодо перейменування топонімів, назв населених пунктів Криму, 1375 назв. Давайте підемо трошки далі. Перший Курултай кримсько-татарського народу, розправу московськими більшовиками над Курултаєм, вбивство лідерів кримсько-татарського народу, знищення Кримської Народної Республіки. І я можу продовжувати далі. Тобто, от ці аргументи, коли політики вважають, що вони
не просто мають право втручатися, а можуть виправляти те, що в історії було вже, ну скажімо, здійснено, виправляти своїми рішеннями, а не, скажімо, ну, подальшим розвитком. Бо багато випадків, коли суспільство намагається виправити наслідки того, що відбулося в минулому. Але це виправлення, воно проводить через розвиток. А ці хочуть повернутися назад, виключити чи включити, я не знаю, там краник, і далі, щоб вода бігла тільки по тій канавці, яку вони проклали по своїй ділянці. Такого не буває. Але я задоволений, що вони це роблять. Це ще раз демонструє всьому мирові, ну, світові про недолугість не тільки російських політиків, а взагалі російської держави як такої. І це буде це не буде використано для укріплення позицій щодо Криму Москви, як думає Затулін. Навпаки, це рішення ще буде додатковим таким аргументом на користь того, чому ця недодержава не буде існувати після завершення російсько-української війни. Вона обов'язково переформатується, і ті, хто хотів захопити більш сусідських земель, вони обов'язково опиняться в ситуації, коли їхні власні кордони будуть суттєво змінені, оскільки поневолені народи Росії, вони все-таки прокинуться і використають шанс для того, щоб вільно встановлювати свій подальший розвиток. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Далі до нашої розмови долучається Ольга Буткевич, доктор юридичних наук, президент Української асоціації міжнародного права. Пані Ольго, добрий день. Добрий день. Окрім того, що йдеться про наміри скасувати закони країн, яких вже немає на політичній мапі, ми бачимо ще й спробу такого собі підкопу під безліч документів вже сучасних держав. Під час незалежного існування Росії та України між країнами було укладено понад 400 різного роду актів, у яких було закріплено статус Криму саме як території України. От як часто у вашій практиці ви стикалися із такого роду тактиками, щоб скасувати закони держав, які вже не існують? Ну, стосовно частоти тут не можна сказати, тому що дійсно це скоріше такий акт, це акт абсолютно не правовий, не юридичний, це акт популістський, який не має, зрозуміло, ніяких правових наслідків, крім того, що він показує певну таку агонію правничої спільноти в Росії, агонію правників, агонію взагалі правової будь-якої думки. Ну, скажімо, вони цим актом фактично стріляють самі собі в ногу, тому що цим актом вони повністю скасовують фактично всю політику Росії, яка існувала від 91-го року. Вони намагаються тлумачити той акт, взагалі будь-який правовий акт, він тлумачиться з точки зору історичної, з точки зору того законодавства міжнародного і національного, яке існувало. Якщо ми беремо 54-й рік, то це законодавство Радянського Союзу. Даний акт було прийнято цілком у відповідності до існуючих норм міжнародного права того часу, і відповідно таким чином він має трактуватися. Більше того, сама Російська Федерація, починаючи з 91-го року до 24-го, фактично до 14-го року, 24 роки, вона визнавала Україну в існуючих кордонів. Ніяких питань не виникало стосовно правомірності чи протиправності тих чи інших історичних актів. В міжнародному праві існує принцип істопеля. Держава, яка не заперечує, яка мовчазно погоджується із існуючою ситуацією, вона втрачає право посилатися на неправомірність, неправильність цієї ситуації. Тобто, враховуючи те, що протягом більших 2 десятиліть Російська Федерація визнавала Україну в існуючих кордонах, ну, як, власне, це визнало і все світове співтовариство, це позбавляє її будь-яких права на будь-які дії, починаючи з 2014 року, які відбувалися стосовно Криму, ну, фейкові закони тієї ж Державної думи,
стосовно прийняття Криму в склад Росії і так далі. Сьогоднішнім законом, ну, законопроектом, який стане законом, депутати Держдуми, вони що, вони скасовують свій попередній закон 2014 року, який відповідно виходив із постанови Верховної Ради Радянського Союзу 54-го року. Цим самим вони показують своє невігластво і в нормах міжнародного права. 1954 рік Україна член Організації Об'єднаних Націй. Відповідно до положень, до правил цієї організації, будь-які територіальні зміни, адміністративні зміни такого порядку в території члена організації повинні бути донесені до відома секретаріату організації, генерального секретаря і, відповідно, інших членів цієї організації. Тобто 1954 рік – це рік, коли ця інформація про відповідні територіальні, ну, на той момент зміни, да, була донесена до всіх членів ООН, і все світове співтовариство погодилося із правомірністю таких дій. Ну, сьогодні Росія себе виставляє як країна, яка не визнає того, що визнали 99% інших держав-членів ООН. Давайте поговоримо про мету, з якою це робиться. Для цього ми звернемося до пояснювальної записки до цього законопроекту. Як пишуть співавтори Цеков і Затулін, після прийняття цього закону, вибачте, але я це процитую, союзникам київського режиму на Заході буде набагато складніше підтримувати цю брехливу версію, йдеться про російську окупацію Криму у 2014 році, і відповідно претензії на повернення вкраденого у Росії Криму Україні. Так звана формула миру Зеленського, що передбачає повернення України і Російської Федерації до фальшивих кордонів 91-го року, буде дезавойовано. Кінець цитати. Ось мета така: чи буде цей законопроект, на вашу думку, у разі його прийняття Російською Держдумою сприйматися поза тими територіями, які фактично силою або іншим чином контролює Кремль? Ну, тут два моменти я хотіла би сказати. Перший момент, чи буде він сприйматися іншими, безумовно, ні. І виходити потрібно не з дати 1954 рік, чи 1774, чи 1918. Ми можемо Кучук-Енерджийський договір згадати, а виходити треба з дати 1991 рік. Дати, коли було офіційно визнано Україну в межах її кордонів. Тобто це не хунта ж режим з'явився в 2014 році тільки, а весь світ, світова спільнота визнала Україну в таких кордонах у 91-му році. На той момент уже існував заключний акт НБСЄ, тобто який має обов'язково звичаєву природу в міжнародному праві. І, власне, посилаючись на цей акт, було визнано кордони України. І друге, і, власне, відповідь на те, чи буде це визнано, це резолюція ООН, яка має таку назву «Територіальна цілісність України». Резолюція, яка була прийнята в 2014 році, і в якій чітко сказано, що жодних змін в статусі Криму світове співтовариство Організації Об'єднаних Націй не визнає. Тобто визнано це не буде. А от стосовно наслідків, ну, про один з наслідків я би сказала. Безумовно, таких правових матеріальних наслідків цей саме закон він не матиме, але це стане ще одна цеглинка в список обвинувачень тих же депутатів Державної думи Росії щодо порушення ними принципів територіальної цілісності, територіальної недоторканості, поваги до суверенітету інших держав. Починаючи від березня, від, власне, кінця лютого 2014 року, в них таких цеглинок уже набралося, ну, відверто кажучи, на досить таки солідне обвинувачення. І не дивлячись на те, що депутати парламентів, вони володіють довічним імунітетом, так званим індемнітетом, імунітетом від відповідальності за свої голосування, неголосування, утримання від голосування і так далі, тобто за свою парламентську діяльність. От один момент, коли це йдеться про найтяжчі злочини, коли йдеться про порушення базових принципів міжнародного права, отут цей індемнітет не діє. Вони з такою великою впертістю від свого індемнітету відмовлялися протягом останніх 10 років, і оце буде ще один елемент просто в списку обвинувачення депутатом Державної думи Росії. Обвинувачення у скоєнні злочинів проти миру. Сергій Цеков і Костянтин Затулін, вони вже проходять по кримінальних справах в Україні. Чи ця відповідальність їх може наздогнати не лише в Україні?
Ну, в даному випадку йдеться про відповідальність вищого воєнно-політичного керівництва Росії, і я переконана, ну, на сьогодні йдеться про тих, хто приймає рішення стосовно збройної агресії і операції, військової операції, але я переконана, що надалі там на черзі і судді Конституційного суду Росії, до речі, проти них теж ініційована справа, щоправда, на національному рівні, на національних рівнях, не тільки в Україні. І також на черзі і депутати Державної думи. Я думаю, що цілком реально їх притягнути або на національному рівні в Україні, або це, можливо, буде суд гібридного характеру, бо дійсно це питання, воно підпадає під злочини проти миру. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що і з нами на зв'язку була Ольга Буткевич, доктор юридичних наук, президент Української асоціації міжнародного права. Це все на сьогодні. Відеоверсію цього випуску та інші матеріали проєкту «Крим Реалії» ви можете знайти на YouTube-каналі «Крим Реалії». Стежте за нами у соціальних мережах, аби не пропустити важливі події у Криму. Кримчани мають право знати.